Це вже фактично, якщо так рахувати, восьма, якщо не помиляюсь, масована російська атака саме по енергосистемі України. Зрозуміло, що зараз вона розхитана, нам бракує для ремонтів високотехнічного, важливого такого обладнання, яке ми замовляємо за кордоном, зокрема. Але все ж таки через деякий час нам цю роботу вдається налагодити. Але в разі наступного такого масованого удару, наскільки ми можемо залишитись без світла? Тому що, якщо зараз це там доба-дві, як буде далі? Настільки. Ну, я не поділяю вашу думку, що там система розхитана. Система залишається стійкою і цілісною. Я дуже рада помилятися, що вона розхитана. Це хороші новини, що все стабільно. Все стабільно також сказати не можна, тому що відключення тривають, і відключення є аварійними, і відключення потрібні для того, щоб нормально проходити навіть найважчі стани, які зараз ми маємо в енергетиці, але це не означає, що ніхто нічого не робить, чи чекає наступного удару, наступної ракетної атаки і не відновлює пошкоджені об'єкти. Відновлення відбувається щодобово, цілодобово, в режимі 24/7, і прогрес він помітний, особливо якщо йдеться про, якщо можна проаналізувати роботу усієї системи. І ця робота посилення протиракетного захисту і збільшення надходжень спеціалізованого обладнання є запоруками того, що цілісність і стійкість системи буде зберігатися і надалі. Так, можуть бути аварійні відключення після чергового удару, але це не загальна темрява, це не там, як там журналісти кажуть, повний блекаут, чи що там ви там полюбляєте вживати ці слова. Тобто цього не відбудеться, і це означає, що цілі, яку ставлять в Кремлі, досягнено не буде. Якщо аналізувати, як Росія обстрілює енергетичні об'єкти українські, куди саме вона цілить своїми ракетами, чи помічаєте закономірність, що саме стає, власне, мішенями? Чи вони намагаються якось обстріляти логістичні цілі, аби залишити поза зоною роботи атомні електростанції? Чи вони цілять в якісь інші об'єкти? Чи є логіка? Передусім це вузли розподілу електричної енергії, щоб було зрозуміліше, трансформаторні підстанції. Хоча це, знову ж таки, це приблизно те ж саме, що і блекаути, чи віялові відключення, тобто з терміну журналістські. Але, щоб було зрозуміло, теплові, атомні, гідроелектростанції, вони генерують електричну енергію певної напруги. Для того, щоб цю електричну енергію передавати, потрібно цю напругу збільшити. А після того, як вона дійде до кінцевого пункту, то напругу потрібно зменшити для того, щоб ми з вами споживали ту електричну енергію, яку ми звикли споживати. 220 вольт на 50 Гц. Для того, щоб спочатку підвищувати напругу, а потім знижувати її, існують спеціальне обладнання, яке не може бути захищено від ракетного удару фізично. Тобто воно має перебувати на поверхні ґрунту, і тому настільки дошкульними є саме ракетні удари, і тому настільки важливим є захист неба над Україною в цілому і над енергетичними об'єктами, зокрема. Пане Геннадію, минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, мені здається, це було минулого тижня, у вас не було світла, але все одно експерт з енергетики, ви все влаштували і ви на скайп вийшли. Цього разу яка ситуація? Це у вас просто так темно чи теж без світла? Та ні. Це вже світ. Як продемонструвати? Не зараз світло є, чи то ви вже собі ліхтариками всіма обсвітили? Комп'ютер, ви бачите, екрани світяться. Угу. Значить, світло є. Будемо сподіватися, що тепер буде добра тенденція. Як тільки ви в нас в ефір, то вдома світло буде. Давайте розвінчаємо міфи для наших глядачів. Зараз багато в соцмережах пишуть: от, ми сидимо без світла, а нашу електроенергію продають за кордон. Кажіть правду. Як є насправді? Ні, нічого не продають за кордон. Навіть Молдові нічого не продають. Просто через Молдову йде лінія електроперевздач туди на південь. І зараз, до речі, великі проблеми в Одеській області, як через пошкодження самих енергетичних об'єктів в Одеській області, так і через пошкодження цієї самої лінії електропередач, що йде через Молдову. Ну і Молдові також не переливки, тому що від радянських часів ми там споживали енергію разом. І тому, до речі, і об'єднана енергетична система України, Молдови, і ми разом з Молдовою синхронізували свої системи для приєднання, фізичного приєднання до європейських постачальників, до системи континентальної Європи. Тобто з цим є, звісно, проблеми, їх потрібно вирішувати і їх вирішують. Але це означає, що є, по-перше, кому вирішувати, по-друге, є обладнання потрібне для того, щоб відновлювати системи після пошкоджень, і, по-третє, система залишається керованою з диспетчерських центрів, і це найбільша заслуга енергетиків, те, що вони зберігають цілісність систем. Ми не розпалися на окремі енергетичні острівці. Система працює як єдиний механізм. І я переконаний в тому, що так і залишиться. Це, насправді, ми розуміємо, що це такий елемент ворожої пропаганди, що буцімто, поки ми тут сидимо в темряві, українську електрику продають і нас обманюють, десь продають в Європу. І як на вашу думку, чи витримала європейська країна, будь-яка інша, наприклад, чи та ж сама, чи Польща, чи Німеччина, такий самий удар? Давайте все ж таки не порівнювати. Не дай Боже, щоб хтось пережив такі удари по енергосистемі, які пережила Україна, і ще буде переживати. Тому що ракет там вистачить на 5-6 масованих ударів. Тобто там, де більше, ніж 50 ракет буде спрямовано на об'єкти енергоінфраструктури. І тому порівнювати, краще давайте не порівнювати, краще давайте робити так, щоб це не повторилося з будь-якою з держав європейських. І я думаю, що і національні уряди усіх європейських держав це розуміють і роблять все, щоб запобігти нападам, в тому числі і на них. Пане Геннадію, зараз, от ви правильно сказали в попередній відповіді на моє запитання про те, що проблема вирішується. Давайте акцентуватись на позитиві, що проблему зараз вирішують, і це добре. Але зараз всі обговорюють можливі сценарії блекауту. Які вони можуть бути? Скільки днів ми можемо сидіти без світла? На вашу думку, от там 3-10 найбільше. До чого готуватися? Що таке блекаут? Блекаут – це системна аварія. Що таке системна аварія? Це коли випадає з енергосистеми понад пів гігавата потужності, або якийсь населений пункт, місто з різних причин, чи то стихійні лиха, чи надзвичайні ситуації, чи техногенні аварії, чи обстріли. Він перестає отримати електричну енергію більш ніж на 24 години. Оце, власне кажучи, блекаут. Можливі ось такі системні аварії в нашій об'єднаній енергетичній системі? Можливі. Херсон сидів без електричної енергії більше, ніж добу. Ну, може таке відбутися, але все одно це означає, що в Херсону відновлюють подачу електричної енергії, в Миколаїв відновлюють, Запоріжжя відновлюють. Вони набагато ближче до лінії фронту, аніж, наприклад, Львів. Тому, ну, якщо там відновлюють, то чого нам тут переживати? Енергетики працюють, вони знають, що робити і як робити. І головне, щоб небо було захищено, а в них був запас обладнання, яким можна замінити те, що вийшло з ладу. Ми виходимо в ефір, коли світла немає, виходимо в ефір, коли світло є. Ми ж можемо багато, правда? Згадували ви про ситуацію в регіонах. Я, наприклад, родом із Хмельниччини, і зараз у мене вдома тричі на добу по годині світло вмикають, а решту часу його немає. Якщо говорити в контексті ситуації у різних областях нашої держави, де вона зараз найважча, і якщо... Не дай Боже, якщо дійсно таки трапиться ще один черговий російський удар, то які регіони постраждають тоді вже найбільше? Тому що зараз на Заході фактично вдається швидко оговтуватись. А як буде далі? Найгірше тим, хто ближче до лінії фронту. Найгірше тим, хто окрім ракетних ударів, ще зазнає ударів артилерійських, ударами оцих самих РСЗО, тобто ракетних невеликої дальності ракет. Ну, це Харків, це Херсон, це Миколаїв, це Запоріжжя. Це безпосередньо ті населені пункти, які перебувають в зоні бойових дій. Ось там основні проблеми. Нам за будь-яких умов набагато краще. І гріх жалітися, на мій погляд. Ну, все, що можуть енергетики зробити за таких умов, вони роблять. І те, що електрична енергія є, нехай і з перервами, але вона є. І її стає більше. Це означає, що ну, тотальної темряви не буде. Хоча... Ну, я тут не є таким великим оптимістом. Ще раз кажу, що будуть ще ракетні атаки, масовані ракетні атаки, тому що плани там не змінюються. Ви гляньте в очі оцьому самому Суровікіну, чи як він там називається. У нього там немає іншого плану, у нього там в очах взагалі нічого немає. Нічого людського взагалі. Ну, тому він буде робити ще раз, давайте ще раз, давайте ще раз. Тому будуть атаки, будуть більші перерви в енергопостачанні після кожної атаки. Але ми бачимо, наскільки працюють засоби протиповітряної оборони, все краще. Якщо, наприклад, після першого удару, там колись навіть і в Київ тут і проривалися ці самі шахеди, у мене тут біля мене, тут 400 метрів від мене, там втрапили якраз в об'єкт критичної інфраструктури і не в один. Ну так сталося, що я поблизу них проживаю. Я там чув ці дрони, ці мопеди, і ракети також чув, але відтоді, ну добре, що все це збивають на підступах. І я думаю, що збивати будуть чим далі, тим більше. І тому чим далі, тим менший буде загальний вплив на будь-які об'єкти, в тому числі енергетичної інфраструктури. Тому все ж таки тут обережний, я, скажімо, оптиміст, не такий запасний. Скоріше, ближче до реаліста, тому удари будуть, перерви будуть. Але ну, це війна, на жаль, війна. І до перемоги ми маємо змиритися з цим і робити все від нас залежне для того, щоб наблизити той день перемоги, після якого вже ніяких обстрілів не буде. Пане Геннадію, останнє запитання. А якщо, не дай Боже, постраждає ще й газотранспортна система, то який тоді вихід для опалювального сезону? І що буде з комунікаціями при великих морозах? Ну, що значить постраждає? Ну, це те ж саме, що і з мережею електричною. Ну, можуть постраждати окремі об'єкти. Ось ті об'єкти, про які казав голова Нафтогазу, голова правління Нафтогазу, це фактично ті об'єкти, які розташовані безпосередньо на там, де йдуть бойові дії. Це ці свердловини, які там постраждали, коли росіяни були в Харківській області. Це те обладнання, яке там було розташовано на Донеччині. Ну да, там постраждали вони. Ну і що? І від цього якимось чином змінилося енергопостачання, наприклад, у Львові чи в Києві. Ну і знову ж таки, тут ракет не вистачить для того, щоб обстріляти все. Тому тут, і крім того, це ж потрібно змінювати тактику. А ми ж з вами дійшли згоди щодо того, що там важко придумати щось інше. Ну, будуть бити по тому, по чому б'ють. Ми маємо на це відповідним чином реагувати. Да, не просто там. У нас кажуть, що в Києві там кільканадцять відкрили пунктів незглавності, але сенсу в цьому немає ніякого, тому що вся Україна – один-єдиний пункт незглавності. Дякуємо вам за те, що змогли доєднатись до нашого ефіру. Нагадаю, був із нами Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань.